поаплодуємо, тому що в нас іменинник сьогодні, Діма. Мноє літа, мноє літа. І в нас є для тебе сюрприз, ми його готували. О, Боже, що там? Торт. О! Big Boss. Смотри, Діма. Дім, прям про тебе, смотри. Діма, а де? Big Boss. Діма, о, Діма, це твій портрет, я його малювала. Дивись, написано «Красончик». Ні, я, звісно, не знаю. Правда. Дім, ну... Твої мрії збулися. І... Яка твоя мрія, скажи? Многоє літа, многоє літа. Дім, я готувала всю ніч тобі торт. Тільки не в ліцо, да? Ні, ми горить. Не будемо повторювати. Нічого, ми тебе пострижешся заодно. Давай, загадуй бажання. Загадав? Так, Оль, ти можеш тримати кульку, якщо що. Вибачте, але я хочу одразу дізнатися, що Оля подарувала Дімі? Це дуже такий крутий подарунок. Я навіть не сподівався. Зараз ти дізнаєшся. Це її сабля з Олімпіади. Серйозно? Да, я решила, что за шабля. Я решила подарить Диме свою саблю, потому что у нас был номер с саблями, то есть мы фехтовали, и ему Паш. Очень и ему Паша, принеси саблю. Да, Боже, будь ласка, тільки не мене. Да, не, тебе, в общем, и ему, я видела, как он загорелся, ему было очень интересно познать фехтование само по себе, и я решила, что Боже, с бантиком. Что, да, что проект закончится. Но воспоминания обо мне у Димы всегда останутся. Конечно, кубок и сабля. Все вирішено. Завидуйте мені. Всі. Так, будь ласка, у нас дуже дорогі камери. Я тебе прошу. Ви танцювали з Анією Різадіновою. О, да. Олімпійські чемпіонки, Діма Дігусар. Як то воно було? Слушай, я кайфував. Вони хвилювалися про техніку, а я хвилювався, щоб вони могли розслабитись і кайфанути зі мною. Я не знаю, мені здається, кожна жінка може розслабитися з Дімою Дікусаром. Ну, сказала. В общем, я хотела сказать, что да, Аня, она не танцовщица, она спортсменка, и я спортсменка. То есть мы реально показали, что спортсменки могут танцевать не хуже, чем профессиональные танцовщицы. То есть вот это, вот, мне кажется, самое крутое было. Это танцы, поэтому так понравилось нашим зрителям. Спонсором бекстейджу «Танців з зірками» є нова пошта. З 19 жовтня до 31 грудня зустрічай новий єдиний тариф 35 гривень на будь-яке відправлення у поштомат. Оплачуй доставку онлайн без комісії за послугу після плати. Більше інформації шукай на сайті нової пошти. Не можу не запитати, як ваше здоров'я? Все гаразд. Уже лучше, да, лучше, но я лично не могу немножко восстановиться, потому что все время нагрузки, мы все время репетируем, и ноги всегда нагружаются, и это не так легко. Но я думаю, что в скором будущем все будет вообще вот так. Все будет классно, потому что да. У нас есть питання від глядачів бекстейджу. Давайте, мои любимые, давайте, сколько там про Диму спрашивать что-нибудь, как обычно. Так. Ты же скажи. Так, оченята закрили. Оля вже до поштомату йде. Куда? 3, 4. Оп! Ой, тут 2. Боже! Да? Не. Окей. Оце ми любимо конверти. Оля, які у вас ритуали перед соревнованием? Возможно, у вас є какой-то талісман, который придает уверенности. У меня есть талісман. Это подарок от моей болельщицы, которая просто подарила мне статуэтку Микки Мауса в далеком 2014 году и сказала, вот он вам на счастье, это мой талисман, и вот я вам его дарю. И с того времени он всегда со мной, вот всегда. О-о-о. Да, всегда со мной, и на все соревнования со мной ездила, и я решила, что это тоже мой талисман. Ну, ритуалов так таковых нет, настраиваюсь я всегда положительно на соревнования, волнуюсь, понятно, что очень схожее чувство, когда я готовлюсь к прямому эфиру здесь. Ну вот, то есть у меня мандраж, я там мысли у меня такие хорошие и плохие, как и перед соревнованиями. Вот, поэтому вот танцы за звездами это мне немножко как мои соревнования. Нагадую, змагання. Да, да. Дим, а что в тебе в конвертику?
О. Денис Бурлій, Діма Дікусер, як ви оцінюєте шанси на перемогу? Я скажу, що з любові глядача всі 100%, без – нуль. Тому, що ми робимо? Ми підтримуємо цю пару. Оля Харлан, Діма Дікусар. Боже, в мене є мрія. Я хочу бути дівчиною Бонда, але не можу, тому що є Оля Харлан, в тебе є Бонд. Можеш постояти тут, і ти будеш дівчиною Бонда тепер. Так легко ти мені віддала, не? Тепер Діма, а не Бонд, успокойся. Бач, все. Танець закінчився, ти вже не Бонд. Голосуйте за цю пару. Діма, з ним народження, ще раз поаплодуйте мені, будь ласка, імениннику. Діма. Добре, Діма! Дай Бог тобі здоров'я, щастя і перемоги з Олею Харлан. Дякую. І, будь ласка, обережніше з шаблею. Не буду. Шаблю. Тому ти бери свою шаблю і відпочивай. Хай всі знають, що в мене є шабля. Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу питання улюбленій парі. Автори найкращих коментарів отримують подарунки від Нової пошти. Сертифікати на покупки у книжковому магазині. Іменам трьох переможців минулого тижня. Зв'яздочка, Shani Rainbow, Денис Бурлі. Нова пошта – доставка позитивних емоцій. Це був восьмий випуск бекстейджу «Танців зірками». Продовжуємо разом танцювати серцем, коментуємо, дивимось усі відео на YouTube-каналі «Танців зірками». Мене звати Міла Єрмієва, і я продовжую танцювати зі своєю косою.